Руде цуценятко і різдвяний ангел. Марія Морозенко. Руде цуценятко з'явилося на світ чудового зимового дня, саме перед Різдвом. Це був найпрекрасніший день у його житті. І хоча цуценя спершу зовсім нічого не бачило, але ясно відчуло, як мама провела м'яким язиком по шерстці. І йому стало так весело і хороше. Цуценятко підкотилося ближче до мами і заснуло. Уночі йому негадано наснився чудовий різдвяний ангел із тонкими білими крильцями та лагідними очима. За тиждень руде цуценятко значно підросло. Воно жваво гралося зі своїми братиками, пробувало розплющити оченята. І ось нарешті побачило навколишній світ. Спочатку, звісно, поглянуло на маму, яка лежала поряд. Мама була дивовижною. Чорна коротка шерсть її осіяла. Таку ж чудову шерстку мали старші цуцики. Я, мабуть, схожий на них, захоплено заскавуліло цуценя і, похитуючись, підійшло ближче до мами. Побачивши, що найменший песик розплющив оченята, втішена собака – голосно повідомила всім новину. «Не гавкай!» – почувся сердитий голос. Руде цуценятко підняло голівку і побачило близько злі очі. «Чого дивишся, бракований? Куди тебе подіти, га?» Кудлате цуценя не зрозуміло цих слів, але чомусь злякано сховалося за маму. Однієї ночі руде цуценятко довго не могло заснути. Якесь неясне передчуття тривоги проганяло сни. Також не спала мама. Вона лагідно гладила язиком шерстку найменшого свого кудлання. З її глибоких розумних очей чомусь капали сльози. Стривожене цуценя заснуло аж під ранок. Та щойно воно поринуло в сон, його відразу ж розбудили. Хтось забирав малого песика від мами. Даремно мама скаволіла, сердито гарчала, благала залишити улюбленого кудлання поряд. Її не слухали. «Мовчи, бо й тебе вижену!» – гримнув господар. І, ухопивши переляканого песика, вискочив на двір. Цуценятко почуло, як тужливо завила мама. І заскаволіло. «Хочу додому!» «Цить, бо викину на сніг!» Сердито вигукнув господар, і перестрашене цуценятко принишкло. Воно дуже боялося залишитися саме-самісіньки в снігу. Адже мама розповідала, що можна загинути на морозі. Вони зупинилися біля високого будинку. Цуценя насторожилося. «Тихо мені!» – попередив господар. І увійшов до середини. Сторожко озираючись, підійшов до сходів і опустив на землю тремтливу ношу. «Сиди тут!» – гримнув притишено і рушив до дверей. Руде цуценятко подріботіло слідом за ним. Але господар хутко зачинив за собою двері. Покинутий песик сидів під дверима і скаволів. Йому було дуже страшно. Він хотів до мами. Голосно плакав за нею. Плакав доти, доки не втомився. Зрештою заснув. Йому наснилася мама. Вона лагідно пестила й груду шерстку. А ще маленькому песику снилося, що чудовий різдвяний ангел із тоненькими білими крильцями та лагідними очима кружляє над ним і мамою, ніжно заколисуючи обох. Від утіхи цуценя заскавуліло щось собі під носик і розплющило оченята. Мами поряд не було. Десь подівся і різдвяний ангел. Цуценятко було саме. Воно ображено звелося на лапки та чомусь знову впало. «Ой, який кумедний песик!» – засміявся хтось поряд і ніжно провів рукою по закудленій шерсті. Цуценятко здивовано поглянуло вгору. Білява дівчинка захоплено дивилася на нього. «Де ти тут узялася?» – сердито загарчав рудий песик, чим, здається, неабияк потішив дівчинку. Вона навіть не злякалася. Усміхаючись, узяла цуценя на руки. «Віднеси мене до мами!» – заскавчало руде цуценятко. «Ти плачеш за мамою, не плач. Ми обов'язково знайдемо її.
Дівчинка знову погладила переполошену знахідку. «Який ти хороший, найкращий песик на світі!» Вона ніжно пригорнула руде цуценятко і тихо прошепотіла. «Ми будемо друзями, гаразд?» І несподівано руде цуценятко сказало своє перше гав, що безперечно означало «так». І коли це сталося, чудовий різдвяний ангел із тоненькими білими крильцями та лагідними оченятами весело закружляв над ними.